Доброго ранку, друзі. Ну що ж, ми повернулися після досить таки тривалої перерви, але ми тут, як анонсували, маємо цікавих гостей. Ірина Реляк, організатор конференції серії «Прорив», та Олександр Мирявчик, голова фільм-комісії. Ну і, власне, що це за люди, ми зараз вам розповімо, а точніше, вони самі розкажуть про себе більше. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю. Ну що ж, я знаю, що невдовзі в обласному центрі планується досить таки цікава подія, ви нам про неї розкажете трохи більше. Да, мы планируем очередное наше событие, нашей серии «Прорыв». Это сейчас конференция посвящена маркетингу и продаж. Тобто щороку, наскільки я зрозуміла, ви організовуєте, чи можливо навіть частіше, да, певні заходи. Так, нашим глядачам хочеться сказати, так ви не помилилися, ми вже мали в гостях нашу прекрасну Ірину. Ну і, власне, от цього року тема «Marketing and Sales». От чому саме цю тему вирішили цьогоріч обрати? Так, ми наші продукти робимо узкие, да, для того, чтобы каждый клиент, каждый человек понял, для чего ему идти на конференцию, что он получит. Вот осенью, когда мы с вами встречались, мы делали конференцию по персоналу, HR-прорыв, да, то есть наши участники смогли услышать, узнать действующие кейсы. Сейчас многие идут к нам на конференцию маркетинг, и нам приятно слышать, что многие уже используют у себя в бизнесе инструменты по мотивации, управлению людьми. Поэтому сейчас мы хотим, задача любого бизнеса все равно это получение прибыли, поэтому надо начинать с основы, как продавать и маркетинг, сидеть в головах у своих потребителей и знать, что он хочет именно сегодня. Тобто, фактично, недостатньо мати гроші для того, щоб розвивати свій бізнес. Треба ще знати правильно, в якому напрямку рухатися. Ну, конечно. Розкажіть, будь ласка, трошки про формат. Як усе буде відбуватися? Формат нашей конференции, как всегда, до 100 участников, нетворк, кофе-паузы, общение. На этот раз 8 спикеров, маркетологи, продажники, все практики. Мы у себя убираем теоретиков, мы берем только играющих тренеров. Люди, которые делают, внедряют, улучшают и готовы делиться. Так, и могут, и мають що розказати. Да. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви спікер на цьому бізнес-прориві. Про вашу роль розкажіть. Так, вона скоріше модераційна, тобто я, можливо, більш координую цей захід, тому що це справді насичена подія, як Ірина зазначила, від ранку до самого вечора 8 спікерів. Це якби основна частина цього заходу – передати з одного боку, з боку спікерів, а з боку учасників отримати величезний масив даних, знань у плані маркетингу і продажів, але не просто теоретичних, а, як зазначила Ірина, справжніх практичних кейсів. І це залучає до заходів саме практиків, серйозних бізнесменів, власників бізнесів, менеджерів, які зараз вже є успішними, але тим не менш будь-яка успішна людина розуміє, що навчання – це і є той прогрес, який дозволяє залишатися успішним. Адже розвивається світ, розвиваються тренди, розвиваються правила продажі, ведення бізнесу, управління ним. Тому частина спікерів, частина семінарна – це основна. Тут працюють спікери, я більш модерую. Інша частина – це є нетворк, це є кофі-брейки, на яких, здавалося, треба відпочити, але це ще одна додаткова можливість людям між собою встановити контакти, додати якісь, можливо, додаткові запитання спікерам, адже під час кофі-пауз вони всі доступні в живому спілкуванні. І крім того, це, звичайно, ще деякий інтерактив, тому що, ну, зрозуміло, що є серйозна частина, де ми навчаємось, а є ще частина, де треба зробити паузу, переключитися. У нас є деякий інтерактив з публікою, з учасниками. У нас є прекрасний розіграш навіть призів і подарунків від наших партнерів. Тобто це цілий такий, я би сказав, семінарний день, де ми з одного боку погружаємось в теоретичну частину правил маркетингу, продаж, трендів, сучасних інструментів, а з іншого боку налагоджуємо контакти між собою. І це є певна така просвітницька функція, це є виховання бізнес-середовища, тому що культура бізнесу, вона важлива, особливо, ну, коли ми намагаємося відповідати правилам ринкової економіки, намагаємося
будувати здорову конкуренцію в регіоні, то освіта менеджерів, керівників бізнесів, власників бізнесу, вона теж є дуже важлива. І це є такі от дві основні мети і задачі, і в цьому є моя роль, аби плавно переключатись від одного до іншого. От така задача. Знаєте, маємо тут таке ключове словосполучення – фільм-комісія. Так. В чому ж суть? Справа в тому, що буде невеличкий блок і в цьому аспекті. Я є головою фільм-комісії, це громадська організація, яка пропагує наш край і в межах України, і за межами нашої держави, як локацію цікаву для кіновиробництва, або в ширшому розумінні для аудіовізуального виробництва. Тобто ми бачимо, що цей інтерес є. В Закарпаття приїздять серйозні продакшн-студії, фільм-компанії, знімають тут серйозні продукти. А ми, з свого боку, представникам інших сфер бізнесу хочемо показати, де у кіновиробництві є їхні можливості, де є бізнес-інтерес, скажімо, для сфери послуг, для виробництва, для інженерів, для отельєрів, для людей з івент-сфери. Всі вони можуть так чи інакше мати прямий бізнесовий комерційний інтерес до сфери кіно. І якраз можливості маркетингу інструментів бізнесових у сфері кіно ми представляємо на, я особисто, на цьому форумі. Але крім того, звичайно, це є, ще раз наголошу, дуже класний інтенсив і нетворк, де бізнесмени, люди бізнесу між собою спілкуються, і це величезний обмін досвідом, просто враженнями, думками, це важливо. Тобто це така взаємодія, ви ще, крім цього, залучаєте нових людей, які можуть якось допомогти розвивати і от саме так, і окрім цього ще додам, що тут ми завдячуємо харизмі і таланту Ірини, тому що якість і імена спікерів, які з кожним роком з'являються в лайнапі нашому програмі, ви можете просто взяти копіпаст в Google і просто подивитись регалії, останні заходи, де ці люди брали участь. І ви зрозумієте, наскільки важливо, що така можливість є, і наскільки добре, що ви абсолютно в один клік можете стати учасником і, в принципі, долучитись до цього контенту. До речі, так. Я стосовно спікерів, за яким принципом ви їх обираєте? Бо те, що вони працюють у цій галузі, вони практиканти, це вже зрозуміло, вони практики, вони це розуміють і знають, що розказати. Але як ви їх знаходите, де шукаєте? Чи вони вас знаходять? Так, уже приємно, що вже і мене знаходять спікери. Якщо ми починали нашу першу конференцію, ну, і будемо відкровенні, наш регіон ще, ну, недостатньо був популярен, Київ, столиця, да, будемо говорити, навіть той же Львов, який вже дуже активно зі всіми мероприятиями розвивається, то спікери ще, от їх мотивувати сюди заїхати, це і фінансовий, і моральные и всякие были усилия. Что сейчас вот благодаря всем мы так активно развиваемся, что уже действительно многие спикеры, и спикеры, как Саша сказал, хорошего уровня, уже некоторые сами меня находят, предлагают возможности, и даже я сейчас уже даже принцип материальный ставлю на третье место, потому что, проводя конференции, я тоже где-то убедилась, что когда есть материальная часть, спикер не выкладывается, когда другая, когда спикер хочет поделиться, рассказать и, ну, помочь, так как он делал у себя, развить бизнес участников, вот люди готовы отдавать. Можете сказати про те, що такі заходи стають дедалі популярнішими в нашому регіоні? І якраз ця складова, про яку каже Ірина, яка мотивує тренерів сюди їхати, це навіть відчувається в спілкуванні з ними особисто. Дехто, знаючи, ну, маючи певне реноме про Закарпаття, що це такий якийсь класний край, всі ж знають, що це трошки якось незвично, не так, як всюди, та? То от вони за цим їдуть, і вони знають, що сьогодні вони працюють, а завтра у них буде можливість піти і побачити цей край. І навіть це їх мотивує сюди їхати. А ми, з свого боку, отримуємо цю опцію, отримати від них знання, тому що справді це дуже серйозний рівень тих спікерів і тих кейсів, які вони з собою привозять. Так, Саша, зараз в Хусті ми проводили конференцію для готелі. Саша имел возможность пообщаться с спикерами Высоцкий консалтинг, Дима Тацюра с компанией Albatross Travel, вот они, как он приехал, и он увидел наш край, наши возможности, конечно, он со своей стороны тоже дал некоторые
Настанови, і навіть критичні зауваження з приводу того, що у вас треба казати своїми іменами. Тобто ці люди, практики, скажімо так, стратегії широкого масштабу, вони бачать потенціал, і вони ніби як дають нам такого доброго ляпаса, такого тверезвіча. Вони кажуть, що ж ви сидите, у вас воно в руках і під ногами, чого ви не користуєтеся цим? От 1, 2, 3, 4 пункти, як вам треба це побудувати, щоб воно запрацювало. А ось додана вартість, яку воно вам дасть, а ось прогрес, який ви здобудете. І це от є виховання певної культури. Тобто ми розуміємо, що у нас є це багатство дане природою, що нам просто треба деякі знання, деякі інструменти, і воно запрацює. Це ще один такий плюс. Великий плюс, надихаючись цим краєм, вони й хочуть, щоб ми самі його тут і розвивали. Їм же в цьому користь. Вони приїдуть сюди на цей сервіс, вони приїдуть на цю послугу, яка буде, скажімо, більш гостинною, більш кваліфікованою, більш якісною. Чому? Бо народ навчається, той, хто надає цю послугу, підвищує свою оцю виконавську майстерність, можна так сказати. Ну і все ж таки, ми знаємо, що у будь-якій справі не обходиться без труднощів. З чим найчастіше зіштовхуєтеся ось і, можливо, вже щось вдалося подолати за ось цей досить таки тривалий термін? Трудности действительно, это успех это только вершина айсберга. На самом деле каждый успех это много трудностей. Опять-таки люди, да, человеческий фактор, коммуникации. Вот первые наши трудности были, это когда мы хотели в наш край звездных спикеров. Ну, были кидалов звездных спикеров, да, сейчас вот общаюсь более тесно, вот говорю, в Хусте мы пообщались, и как раз от спикеров уже получили реальный фидбэк, что, ну, к сожалению, такая практика есть, поэтому это надо воспринимать, и уже более так отсеиваешь и действительно уже чувствуешь людей, потому что, в принципе, есть такая больше доверять, каждый судит по себе, а на самом деле, ну, это все получается по-другому. И варто мати завжди план Б. Да, для да, того, план чтоб... Б. Вот на последней конференции, если бы не Саша, у нас только мы с Сашей знали, какие у нас были. Є завжди якісь і суб'єктивні, як каже Ірина, фактори, і об'єктивні. Я не знаю, про дороги згадувати, не згадувати. Напевно, не треба, тому що це набило оскомину вже всім. Але ці об'єктивні фактори є. Тим не менше, коли ти бачиш обличчя людей, от здавалося б, відомі і розкручені медійні персонажі-спікери. Але ні, ти повертаєшся в бік аудиторії, і ти бачиш, що там сидять справді топові бізнесмени, люди відомі. І вони прийшли за знаннями. Тобто це про щось говорить, це в тому числі мотивує тягнутися до успішних. Коли ти бачиш, що успішні люди, вони ж такі ж самі люди, як і ми. А успішними їх робить щось. І оце щось, і можна зрозуміти от на таких зустрічах, поспілкувавшись між собою. Тому справді труднощі є, але труднощі, давайте не будемо про труднощі. Все одно заходи відбуваються, люди на них приходять, спікери приїздять, і ефект від них однозначно залишається. Ви казали, що деякі учасники, котрі були на попередніх таких заходах, вони вже в дію вводять ці навички і так далі. Хто може стати учасником? Эта конференция, как всегда, предназначена для топ-менеджеров, для собственников, малый и средний бизнес, это наша целевая аудитория, продажники, руководители отдела продаж, руководители отдела маркетинга. Даже среди наших участников, вот, просто люди, которые хотят развиваться, которые еще в поисках себя, им надо вот этот толчок, вот эту искру прийти, ну, услышать. И оба нетворк загорелись, идем, созидаем, творим, создаем, работаем, вот, даже для таких. Кількість учасників збільшується? Да. Щоразу хоче більше взяти участь і, власне, нові знання здобути. Це круто. Цьогорічний захід проходить під назвою, ще раз нагадаємо, маркетинг and sales. Маркетинг і продажі, так? Але все ж таки будуть якісь топ-теми, можливо, кілька назвіть. Да, у нас буде Володя Жук, звісний маркетолог. Він розкаже топова тема «Шлях в мозок клієнта». Будет Инна Паутова, она 15 лет стажа в продажах с Харькова,
руководителя отдела продаж, она научит, как работать руководителем отдела продаж, как продавать, техника, практика, все то, что работает. То, что работает, приносит результаты и было внедрено. Дима Полей, наш постоянный спикер нашей компании по лидоинтеграции, как это все генерировать, лиды, заявки генерировать в продажи, в результат. Так, неймовірно. Знаєте, аж самі захотілося взяти участь і дещо щось нове дізнатися. Дякуємо вам за таку змістовну розмову, за те, що ви прийшли і розказали. Я думаю, що нашим глядачам варто нагадати, коли відбудеться сам захід. Захід відбудеться вже в цю суботу в мальовничому містечку під замком. Угу. Чекаємо всіх, реєструйтесь, чекаємо, ще кількість є. Будемо дуже раді. Долучайтеся, давайте навчатися, як сказали наші сьогоднішні гості, вчитися ніколи не пізно. Нагадаємо, до нас завітали Ірина Реляк, організатор конференції серії «Прорив», та Олександр Мирявчик, голова фільм-комісії. Дякуємо вам за те, що ви до нас прийшли, виділили час. Сподіваюся, не в останнє ми з вами зустрілися. Спасибо. Ну, а що ж, нашим гостям, нашим телеглядачам кажемо, що повернемося буквально за кілька хвилин. Не перемикайте.